Вчора Діана приїжджала, забрала Златусю. Златуся поїхала на Ливандівку, а нам вдома не сидиться. Ми їдемо сьогодні в Добротвір. Так? До кого ти їдеш? Я їду діда. До діда їдеш? Так. Зараз кладу одяг, що ми з собою візьмемо. Ми надовго не їдемо. Ми в неділю вже назад. Правда? Куди? На вихідні поїдемо. Що? Зараз поїдемо? Чекай трішки. Діду плаче? За тобою? Ні, діду не плаче. О, діду зараз до нас приїде. Зараз діду сюди приїде. І ми поїдемо з дідом в Добротвір. Так? Ой-ой-ой. Що ти хочеш? Машинку показати? Так. Показуй. А там Арчі спить. Бачиш? Арчі теж з нами їде. А це в мене релі є. Двері є? Так, це релі. Я тут купив мені машинку, і в мене є релі. Він розказує, що тато йому купив машинку. І там є двері, так, в машинці? Так. Один є машинка. А я дивлюся. І що? А я дивлюся когось тебе. Так, куди? Іде сліпа. Ти такий сміхотунчик. На заліз вони передавали якусь хмарну, але якась погода, як ви погоджуєтеся, сонечко світить, так файно. А ти не бачила сина. Приготувала сирники. Сирники тепер роблю в духовці. Один раз попробувала і дуже сподобалось. Вже давно їх не жарила. Арсенко каже: мама, знімай мене. Мама, можна послухати? Та, малюй, малюй. Там ще наклейки є, хочеш собі наклей? Яку? Ту машинку купити. Відклеїти тобі її? Так. Тарочка. Я не хочу купити. Щось я не можу. Давай, чекай. А. Все? Де будеш клеїти? Я. На руку? Так, на руку. Ні, мам. Мама. Чи ти собі так малював? Мама. Сенко. Що? Це ти так собі малював? Так. Так. Мама. Тут клей десь. Можеш тут ззаді клеїти. Мама, я клею. Ні, давай я клею. Там. Я там клею. О, як гарно. Нажарила котлеток і ще в духовці. Тушиться. От. І зараз ще буду варити гречку. Так, потрібно посолити. А от яка смакота получилася. У мене вже і гречка зварилася. Ми вже їдемо в Добротвір. Зупинилися. І тато пішов з Арсенком в супермаркет. Почекаємо, вони вже йдуть. Тут Арчі з Андрієм сидять. Арчику, ти класно тут сидіти? Дивіться, що мені прийшло. Це, напевно, не видно. Я була, загрузила в інстаграм Арсенкову фотографію, і Андрію вибило: Зоряна Куса зараз у Італії.
тому що я розташування поставила, що ми знаходились в той час в Італії. Андрій каже, Зоряна куса в Італії. Все, ми будемо. Чекай, кнопка. Кнопку не нажали. Все, всі привіт. Я обжарю рис. Зараз поїмо і підемо гуляти. Давай ми перше поїмо, добре? Ні. Арсенко, перше поїмо. Ні. Так. Ні. Так. Ми вийшли погуляти. Куди папа? Все, папа. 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 Туди. Йдемо прямо. Мало холодно на вулиці. Січ. Дивися, чи немає машин. Йдемо, йдемо. Щось подумала, що на вулиці холодно. Взяла Арсенові олімпійку собі сорочку. Але тепло. Файна дорога тут? Класно їхати. О, молодець! Навчися тормозити ножкою ззаді. Молодець! Що? Арсенку на бік машина їде. Що, що? Він каже, що обганяв машину. Ти обганяв машину? Так. Молодець. Давай. Що? Ага. Папа. Може йому ручку вище піднімати? Не знаю. Палок. А, палка. Не надо. Арсенко не пропустить воду. Так всі діти люблять по воді їздити. Пам'ятаю, я не одну колюшу пропускала. Не, тобто не пропускала. Завжди по ній. Ні, добре, але водичку не їй. Чекай, дай тобі, чекай, дай поправлю. Тобі штанішки. Ідемо завтра в перукарню. Пристрижемо. Погано їхати. Ми йдемо сюди. На майданчик. Дем, дем. Їдь. Ку-ку. Привіт. Ти тут? Іди на гірку. Іди на гірку. Деш на гірку? Давай, сідай. Бажай. Не бійся, не бійся. Все? Класно? Так, так. Ей, давай. Давай, давай. Сам пробуй. Як щось, ми тебе підтримуємо. Давай. Не хочеш сюди? Давай. Ні, давай. А чого, чого ти боїшся? Давай. Давай. Залізай, Арсенко. Тато підтримує тебе. Давай тут. Давай, ліз. На. Тримайся. Тримайся. Оце потрібно, так. Давай. Ні, нічого, нічого, ну нічого. Ти отак давай. Двома ручками тримайся, хочу, двома. Ні, давай так. Ну так йому легше. Давай. Давай. Отак. Ну дивись, Арсен. Арсен. Давай, як треба. Диви, тобі тато покаже, Арсенко. Не хоче. Знаєте, куди ми прийшли? Купити квас. Як то приїхати в Добротвір?
і квас не попити. Смачно? Угу. Але є кіса кучина. Машинка. Які гарні вазонки. Там велосипед стоїть, такий як в нас. І Арсенко каже, мама, каже, це Арсенка велосипед? Та, похоже, там велосипед стоїть? Так. Що там? Що є? Вона різе! Є? О, рибка. Я не буду рибу. Чому? Я не буду. Чого? Я не буду. То не можна? От твій квас є. Пий. Ну, без того ніяк. Приїхати в Добротвір і не обняти кіцю. Ого, як кіці класно. Треба сорти взяти. Ну, попробуй. Але вона тяжка. Хочу на руки взяти. Там пісок. Там пісок? Все, каже. Тяжка? Ні. Ні. Кажи, куди додому? Ні, ми не будемо брати. На дві арці, Арце. Ми додому його не будемо. Ні. Я буду вдома. Ні, ми його додому не беремо. Так, беремо. Ні. Він, бачиш, брудний, він на вулиці гуляє. Він брудний, синочку. Тато, ходи, ходи, діду. Де мені діда ходить? Ти застидався? Ти застидався? Каже кіці папа. Папа. Каже, ми завтра ще одного знайдемо, правда? Вже попомню. Може, йдемо додому. Нагулялися, набігалися, хватить. Що ша? Арсенко, їсть зубку. І біля тебе всяду можна? Та. Смачно тобі? Тато, сідай у мене. А мама? Мама сидить, правда? Ой. Ой, я собі здається, цю друку не попекла. Тушиться. Так, я не бачу. Тушиться картопелька. Тут. Я їв. А ти їж там. Так ближче. Арчі теж їсть. Зараз поїж. Арсенко вже покупався. О, він все згавкає. А ну де подивай, будь ласка. Мені здається, там вже доїв чи що. А ти бачиш? Ти їж. Тато зараз подивиться. Тато зараз подивиться. Ти доїдай. Доїдай. Арсенко покупався і зараз піде спати, доїсть. Що?
рукавиці за великі.